Якщо хтось думає, що Росія зупинилась, якщо хтось думає, що війна закінчилась, ні. Зараз Росія перевела основну увагу глобалізованого світу на Сирію, на ситуацію з Туреччиною. І я вважаю, що вона це робить так само умисно. Це була частина російського плану. Збити з основних геополітичних радарів Україну. Це було завдання Путіна. А потім такою повзучою експансією далі захоплювати країну. Як через військову операцію, яка не знята з порядку денного, там десятки тисяч російських бандитів і терористів знаходяться на Донеччині і на Луганщині, так і через політичну дестабілізацію всередині України. Ну всі ж добре пригадують Україну зразка 10 років тому. Стосунки між президентом і прем'єром, стосунки всередині провладної коаліції. Навіть деякі гравці цього політичного протистояння залишилися сьогодні в українській політиці. Тому ми не маємо права допустити, в першу чергу, внутрішньополітичної дестабілізації оцих чвар. Цих чвар, які розносять державу. І вдруге, Росія повинна знати, національна безпека і оборона України фінансується. Ми відбудовуємо армію. І я третій повинен заявити. Російський план про те, щоб Україна зникла з радарів, міг мати місце. Але останні візити наших європейських партнерів в першу чергу. І візит віце-президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Це чіткі сигнали того, що Україна є і залишається ключовим, підкреслюю, ключовим партнером Заходу, і ніхто не закриє очі на Росію, і ніхто не буде торгуватися з приводу майбутнього України з Російською Федерацією за спиною України. Тому що мова йде про цінності. Цінності вільного світу.